Диверсифікація важлива. Окей, будь ласка, пересядьте до якоїсь команди. Чи можливо хтось? До нас мабуть, когось. Не хочуть. Не хочуть. Давайте ми або грати Магомеда, або Магомеда грати. Ваша диверсифікація також. Гуляйте акуратно. Ти дівчата. У вас немає диверсифікації. Вам треба диверсифікацію. Окей. Все подобається. Ну, окей. Everyone's moved back? No, just to make this team more diverse, they divided into different. They divided to two different other teams. You know, because Okay. they say we know each other too well. Okay. Yep. We cannot. Good. Okay. So we're not using this table. We're gonna go. Давайте ви може пересядьтесь. Чи у вас там все? Тут окей, That's okay. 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 I've got a big voice. Я людина просто. Ми пересіли. Ну давайте присядьте собі. Сідати потрібно на краще. Okay. Somebody else gonna move up too? Можливо, яка ще команда, яка дуже хотіла повісити. Так, давайте. Можливо, частина команди тут, частина там. Троє нормально для команди. Шестеро забагато. Але я можу. Оптимально 3-4. Окей. Okay, so we're gonna try and get through this in 15 minutes, and then start an activity. За 15 хвилин ми поговоримо про перший елемент постіндустріального навчання, це буде діджитал, і через 15 хвилин ми переходимо до активності. So today we're going to try and work through quickly these first three dimensions. Сьогодні ми маємо розглянути перші три, тому ми будемо рухатися швидко тепер. So the first dimension is digital. Перша елемент цифровий. And in our case, it refers to the mode, which is fully online, blended, mobile, etc. We gravitate towards fully online. Цей елемент може бути використаний в повністю онлайновому і в змішаному режимі. Ми будемо розглядати більше на прикладі повного онлайн навчання. But in order for digital learning to be effective, all participants must have acquired a good level of digital competencies. Але для успішного онлайн навчання перше логічно це те, щоб всі учасники мали достатні цифрові компетенції. So with respect to modes of digital learning, we use multimodal. So you can see the types of tools that we use. We use YouTube. We use Google Apps a lot. We use Facebook increasingly as for both course administration and course discussion. Ви бачите, що ми використовуємо абсолютно різне програмне забезпечення, конференційні платформи, Google-інструменти і все більше соціальні мережі. And then every week, over a 12-week course, a one-semester course,
the learning community for a particular course will meet online for 1 hour. Now, if there's 60 people registered in that course, there'll be 2 sections. We always limit this to 30 or less. Кожен курс, 12-тижневий курс включає синхронізовані заняття. Як правило, це 1 година на тиждень, 1 година 60 хвилин. Якщо в нас записалося, наприклад, 60 студентів на курс, ми розділяємо на 2 підгрупи, тому що технічні можливості ефективно дозволяють використовувати не більше 30, тобто, щоб займалися одночасно не більше 30 студентів. So typically, many of our courses top out at 90. Як правило, це буває приблизно 90 студентів. And we will have sessions at 12 noon. І це буває так, наприклад, о 12 годині дня одна сесія, одна група займається, потім о 6 годині and 8. І о 8 годині. Причому немає чітко зафіксованих груп, вони можуть приходити в той час, коли їм зручно. So two evening sessions, and the people that work full time love the evening sessions. Як правило, люди, які працюють більше, їм подобається приходити в вечірні сесії. It's heavy use of synchronous and asynchronous, collaborative and individual, open and closed, social networks, mobile devices. This is key here. We don't use MOOCs, and we use learning management systems. Чуть-чуть. Окей, це зрозуміло, так? Тобто це те, що ми використовуємо синхронізовані і несинхронізовані активності, тобто синхронізовані, коли ми всі разом на веб-конференційній платформі, несинхронізовані, коли студенти спілкуються з викладачем або з іншими учасниками своїх команд, як вони хочуть, коли хочуть, використовуючи будь-які засоби комунікації, соціальні мережі, Google Docs, різні колаборативні інструменти, концепт-мепінг. І те, що ми, як правило, все менше використовуємо, це засоби навчального менеджменту, як BlackBerry, Moodle і ось такі речі. Тому що студенти їх не люблять. Це робить навчання для них складним, неприємним. А ми намагаємося зробити це якраз навпаки. One of the lab's primary areas of research is related to conceptualizing and measuring digital competencies. Тобто, якщо ми кажемо, всі мають мати достатні цифрові компетенції, що ми маємо під достатні, як це виміряти? У нас є спеціальна модель для вимірювання цифрових компетенцій. And we developed a model for doing this. And this is one of about 8 major international models. Взагалі, в світі існує приблизно 8 моделей, розроблених для вимірювання цифрових компетенцій. Одна з них, яка називається General Technology Competency and Use, це скорочено GTCU, розроблена в нашій лабораторії, і ми її використовуємо, зараз представляємо. Every model has strengths and weaknesses. Кожна модель має свої плюси і мінуси. This model is a very high-level model. Ця модель добре працює на великих сукупностях, на якби макрорівні, якщо ми говоримо про, наприклад, організацію. На рівні організації краще працює, ніж на індивідуальному. It focuses on 4 types of interactions, so it's an interaction model. Це модель, яка вимірює взаємодії Between humans and computer devices. Між людиною і девайсом комп'ютерним. And we've developed a custom online application that collects data about an individual's uses and activities. We use 2 measures, frequency of activity and confidence of activity. And we also measure across multiple devices. So we measure across 6 different types of devices, laptops and computers, smartphones, tablets, wearables, appliances, and gaming systems. So we're focused on a whole range of technologies. Ідея цього інструменту вимірювання побудована на self-reporting. Люди заповняють анкету стосовно в 2 розрізах, як часто вони використовують певну активність на певному приладі
і наскільки впевнено це психологічний вимір, наскільки впевнено вони себе почувають. Там є шкала, як наскільки вони можуть виміряти це. І там іде питання стосовно 6 видів різних девайсів. Починаючи від комп'ютерів, і носимі комп'ютери, і планшети, і телефони, і ігрові приставки. So we will give Людина отримує такий профіль. We will give you access at the end of the day, if you wish, to this profile tool. It's an online profile tool, and you can go through and complete it and generate your own profile, and we can do some group comparisons. Якщо ви захочете сьогодні в кінці дня, це приблизно займає 20 хвилин заповнити цю анкету, але ви зможете спробувати себе і побудувати свій власний профіль онлайн-компетенції. Можемо потім обговорити і подивитися різницю. Our activity today is just taking little pieces of this and a performance activity and just experiencing how this works. А сьогодні ми спробуємо тільки на активності, спробуємо маленький кусочок цього, який не побудує вам профіль, але дасть розуміння, якого сенсу питання там є. А потім у нас буде друга активність, коли ми спробуємо зробити завдання. Тобто перше self-report, а друге в реальності, що ми можемо робити. І потім ми подивимося. Тобто завжди те, що люди самі про себе уявляють, не зовсім співпадає з тим, що є об'єктивно, коли ми вимірюємо на тому, що люди роблять. So in addition to developing this self-report instrument and building research partnerships around the world to collect lots of data, self-report data, we also do a lot of observational research. And so we can test the instrument against observed performance. Коли ми розробляємо цю модель на додачу, ми використовуємо інструменти і різні способи спостережень за тим, як люди роблять різні завдання на комп'ютерах. І порівнюючи це, ми вдосконалюємо ці моделі для вимірювання, оскільки спостереження за кожним – це дуже неефективний метод вимірювання. Так? Тому нам треба знайти простіший метод. Тому ми знаходимо такий лінк між тим, що ми спостерігаємо, і тим, що люди самі кажуть. І які питання варто задавати. So this was a lab setup for a recent study using a tablet device with an HD cam over the shoulder that captured all the interactions, and an HD cam on the participant's face that captured all the expressions. Оце пристосовано нещодавно таке робили спостереження. На планшеті є якісь завдання і камери, які спостерігають, як людина це робить з руками, і фейс-рідер спостерігає за виразом обличчя і фіксує емоції. Yeah, although we didn't use face reader for that particular study, but we can, yes. So this is the data. These are two streams of video, one stream of audio, and then we use a tool, the Observer XT, to tag and analyze this interaction in real time. So we developed a coding scheme focused on both the types of problems an individual faces and the types of successes and individual experiences while performing authentic learning activities on the device. Тобто ми створили систему кодування, яка пише протягом того, як людина виконує завдання, пише, з якими проблемами стикається людина саме, і де успішна вона є, в чому, за допомогою різних кодів. І таку малює картину протягом. And so we can collect a lot of data, and then we do case studies of the types of problems and interactions different individuals experience. And we can do group analysis. And what we found with this recent study is the self-report instrument functioned very well as a predictor of performance in these activities. Використовуючи узагальнення цих даних і вдосконалюючи систему питань для self-report,
моделі, ми прийшли до того, що вже йде дуже добре співпадіння між тим, що людина сама про себе каже, і що показують спостереження. Так, тому цей інструмент є достовірним. This is our face reader tool, so we can take the face video and run it through, and it'll do automatic emotion analysis. It maps the muscles of the face. Ну, ви бачите, це фейс-рідер, який записує і фіксує фіксує найменші рухи мускулів обличчя і таким чином ідентифікує емоції, які переживає людина. І пише це, збирає такі дані протягом того, як люди виконують завдання онлайн. This is based on a model of 6 basic universal emotions. Тут є основні 6 емоцій, видів емоцій. But there are different models for younger people, older people, Asian people, etc. So there's slightly different variations in how the musculature is detected. Цей фейс-рідер враховує вік, він трошки там інший і враховує навіть націю, тому що емоції по-іншому виражають люди різних націй. So we're using this model and this instrument to go out into the world, like in Ukraine, Georgia, and we're expanding. We're talking to people in Nigeria to gather a lot of this digital competency data and relate it to readiness for online learning. Ми зацікавлені в тому, щоб розширювати. У нас вже є дата по Україні, по Канаді, а зараз ми починаємо її збирати в Грузії і ведемо переговори. Нігерія доєднається для того, щоб охопити якомога більше країн світу і генералізувати ці знання крос-культурно. So the activity is we decided to just make this activity paper. Go low tech. Digital A, activity digital A. But you're going to the second part is a performance activity, so you're going to have to use whatever digital device you have available. Вам знадобиться будь-який digital device, телефон, планшет, комп'ютер, що у вас є з собою. І що немає, нічого ви зможете піти і взяти. Вони є тільки інтернет. Okay, so this is an exercise, an activity in 2 parts. It's an individual activity. So we ask that you do it yourself rather than share. Okay, and you can go anywhere. You don't have to sit in your groups. You can spread out. Ви робите не в команді, а індивідуально заповнюєте самі. So Маленький шматочок GTC, тільки не онлайн, а на папері ми будемо робити. So the first part is just a very brief selection from the self-report instrument. Це вибрані елементи із self-report GTC. And we're asking you to just for these 6 activities І для цих 6 видів активності to self-report your frequency of activity and confidence. Записати, як ви виміряти свою, наскільки часто ви використовуєте і робите це на певному, те, що там написано, і наскільки ви впевнені в собі, виконуючи це. Yeah, a 5-point Likert scale, and you'll see we've provided the descriptions. Для виміру ми використовуємо 5-елементну шкалу Лайкерта від дуже добре до абсолютно ні. Ви побачите, там написано це все система кодування. Okay. So that's the first part of the activity. So once you've self-reported, okay, Коли ви це закінчите, give yourself 30 minutes to do this activity. And this is an authentic digital learning activity that we used in our recent research. наступна активність, вона вся онлайн, а на ваших девайсах. Там вам треба буде виконати завдання певні. Вам треба 30 хвилин, спеціально відмітити 30 хвилин, і робіть те, що ви зможете зробити. Якщо ви не можете, пропускаєте і приходите до іншого. Тобто задача не виконати все це, а просто протестувати себе. Це нікуди не йде, це для вас. Просто ви зробите уяву для себе, що, наскільки ви ефективно можете працювати на тих активностях, які зазвичай використовуються в колаборативних онлайн-курсах. Це Digital B. Перша Digital A, друга Digital B. Digital B, де там description, що вам треба зробити.
Just have them time themselves. Так, ви для себе, коли ви закінчите self-report, відмітьте для себе Not the self-report. Once they start the After activity. self-report. Right. Time 30 themselves. хвилин для того, щоб зробити оцю другу активність. Не треба продовжувати час, це просто для самооцінки. Те, що студенти зазвичай мають робити на таких курсах. And it's not a speed test. Це не на швидкість. It's just one metric. Це просто один спосіб вимірювання, що ми можемо робити самі. А можна ваш коментар, що це середньо? Це середня оцінка, по даних Це перше ваш так. Або якому ж, яка шкала, або ж кружку. Ні, ну, щоб 12 гривень. Я зараз питаю. I'll explain this after. Я неправильно сказала, то поясню пізніше. Так, доповнюйте. And answer these questions with respect to the device you use the most. Okay? The actual instrument will ask you for each device. And then for each task in the performance activity, you will score yourself a 1, 2, or a 3. Okay? 1 if you tried and failed. Okay, it's there. Okay. Where does that describe? Where do you describe the scoring? No. It's not described here. The scoring is not described. The scoring is not described. I'm telling you, it's not described. Okay. So explain it. I just told you. You said it's described. 1, 2, or 3. Right? 1 if you tried and failed. 2 if you did some. 3 if you completed it. Окей, одна ремарка. В другій активності там вам треба буде оцінити себе за 3 бальні школи. 1, 2 чи 3. Я не записала. Значить, а 1, якщо ви пробували зробити, але не змогли. Друге, якщо ви зробили частково, але не змогли повністю. А третє, якщо ви впоралися повністю. Це другий, там де ви. Так это здесь это? Але до кінця все-таки Поставить девайс. Нет, 30 минут на 30%. Верхон. Okay. I knew it wasn't on there. Завчора з матері через купе розмовляв. This is from Facebook.
my first effort to try and articulate something. Я сейчас в интернете пришел. Думаю, что не знаю, сейчас вот в принципе, понятно. Домика бежали. Ютуб останавливается. Watching to see if Нет. go around and get pictures of people. Это стиль цитирования. Нет, ну, это стиль цитирования. American Psychological Association, чикагский стиль или гарвардский стиль цитирования. Нет, вы цитируете выбранном вами стиле. Вы знаете, как это вот литература, там это цитирование. Вот у нас украинский стиль. А в мире есть разные стили, и некоторые инструменты... The idea is not to explain too much, right? Окей. Только разрешаешь объяснять, что это. It's not to tell everyone. То есть наша тут идея не научиться, а испробовать себя. Не знаем, как не знаем. То есть это, например, можно то есть, когда вы пишете журналы реферированные или международные, да, вы используете эти стили. Не украинский стиль. Вот. Вот, то вы знаете. American Psychological Association. Yeah, we get choices, right? American psychology. Да, ты вспомнишь, что в американской школе у нас был эфир. Сейчас он только выступает. Speak in Russian. Oh, sorry. No, just remember. Oh, they use API. Yeah. Well, it speaks to a crisis in Ukraine that citation and reference is done so poorly. Situations after Не обязательно. Поэтому я себя, так сказать, скромно оценил четверку. Да, вот социальные сети. Как заработать на Фейсбуке? Заходите в Фейсбук, это настройки. Нажимаете удалить.
А перший ти зберіг сторіка, чекав, як те самое, доследуйте первые лоты, как все вместе. Если я все не статьи, то меня не убеждают. Никакого не видно. Я не знаю, що таке.
займається часом. Need to resolve the internet, right? Because here people try to connect, they cannot connect here, and there, and we need. What do you mean they can't connect? You connect? Well, no, what do you mean they can't connect? We expect internet. That's the. Окей. А вот, бачиш,